Збільшені бюджети і можливість розпоряджатися ресурсами на місцях, децентралізація та об'єднання громад вже дають позитивні результати по всій Україні, і Одеська область не виняток. Альтернативи об'єднання населених пунктів, територіальні громади не існує, переконаний народний депутат України Олександр Пресман. В його 139-му окрузі вже є декілька позитивних прикладів, коли невеликі населені пункти укрупнились, обрали голову та старост, визначили розмір податків на місцях, і ці зміни вже стали відчутними для громади. Необхідно створювати такі громади. Це необхідно. І ми бачимо фінансові результати, що чітко відображається на бюджеті об'єднаних громад. То, що стосується сьогодні тих чи інших форм децентралізації, то, звісно, дуже важливий вопрос. Децентралізація була прийнята, це як був прийнятий спочатку економічний момент. І я знаю, що поступлення в бюджет по децентралізації теж увеличились десь на порядку на 20-25-30%. Сьогодні потрібно прийняти цю децентралізацію як політичну частину, як один із тих моментів, з якими коли-то прийшов президент і говорить, коли його збирали в першому турі. Але, к сожалению, сьогодні ті чи інші речі були не доведені до ума. Может быть, сегодня новый премьер-министр, сегодня удастся, поскольку он вышел из местного самоуправления, он работал и в Кабмине, знает, что значит работать с народными депутатами. Может быть, этот опыт, который у него сегодня есть, он будет работать более плотно и содержательно. Великомихайлівська об'єднана територіальна громада. Довкола неї об'єднались 8 населених пунктів, а це 13 тисяч населення, майже половина району. Ремонт доріг, освітлення вулиць, заміна вікон та дверей, фінансування соціальних об'єктів – і цей перелік можна продовжувати. На що тепер у громади з'явилися додаткові гроші? Якщо в минулому році загальний бюджет наших громад, 9 громад, був біля 7 мільйонів, для порівняння, біля 7 мільйонів, то з 1 січня 2016 року цей уже на першому етапі ми запланували бюджет доходу біля 17 мільйонів. От на 10 мільйонів тільки наші особисті доходи збільшилися. В цьому році от вперше в деяких селах будуть виконуватися роботи, які, можливо, десятиріччями не робили. Ми плануємо майже в кожному селі і будівництво вуличного освітлення, і ремонт доріг, і ремонт водопроводів. І зараз за рахунок субвенції державної, яка надається об'єднаним громадам, ми багато перекриваємо хоча б дахи школи, вікна міняємо, в будинках культури. Дуже багато об'єктів ми за рахунок цього цих коштів, щоб люди бачили. Втім, не всі визначилися, з ким і за яким принципом об'єднуватися. Хоча формула визначає, що укрупнення відбувається біля більш потужних населених пунктів, та іноді принципом добровільності і думкою громади намагаються маніпулювати. Так відбувається в Сичавці, кажуть активісти. Год назад 80% жителів села Сичавка хотіли об'єднатися в світі предстоящої реформи з городом Южным. В этом году провели опрос, уже осталось только 55% жителей села Сычавка, которые хотят объединяться с городом Южным. А альтернативный вариант – это объединение с селом Визирка. Село Визирка имеет население меньше, инфраструктуры у него практически никакой нету. Цель объединения для руководства некоторых предприятий с Визиркой, ну, наверное, очевидно. Тут есть побережье, тут есть базы отдыха, как бы не освоенные, поэтому, наверное, там бизнесовые интересы. Мы сегодня обращаемся к власти, вышестоящему, наверное, для того, чтобы защитить или дать людям возможность свободного волеизъявления, высказаться свои пожелания, куда, с кем хотят объединиться, всего лишь. За крок до об'єднання і місто роздільне. Наразі фінансовий відділ міськради вивчає всі ризики укрупнення громади. Попередній висновок, наголошує міський голова, ризики мінімальні. Як працює реформа і де її не вистачає, можна побачити на прикладі Центру дитячої творчості у Роздільній. Співи, танці, авіа та судномоделювання, різьба, вишивка – тут понад 80 гуртків. Центр знаходиться у місті, а обслуговує весь район. Відповідно, фінансується з районного бюджету, який покриває тільки енергоносії та зарплату педагогам.
Що поміняється? Фінансування залишиться, державна субвенція залишиться, зарплати, всі ті питання, які були, у них були з державної субвенції, вони залишаться. Але, крім того, ми свої кошти, які в нас будуть додаткові кошти, а вони в нас будуть, вони в нас і сьогодні є, але ми на сьогоднішній час не маємо права їм фінансово допомагати. Тому що вони не в нашому бюджеті. Сьогодні ми багато питань могли господарських вирішити. Ми сьогодні могли закупити якийсь інвентар, який їм потрібний. Ми сьогодні багато чого могли свої кошти направити для них. Але по закону ми сьогодні не маємо права. При об'єднанні ми ці кошти можемо перерозподіляти до них і значно покращити їх там благоустрій, матеріальну базу, другу базу. Ми ці кошти можемо перерозподіляти. І це значно буде краще для цього навчального закладу. Відтак у вирішенні елементарних проблем, закупівлі інвентарю, меблів, техніки та інших вкрай необхідних речей вимушені звертатися до небайдужих, передусім батьків-вихованців, місцевої влади та народних депутатів. Внешкольні учреждения всегда немножечко отставали в своем развитии от общеобразовательной школы, а в нынешнее время это еще более сложно. Для существования этого центра необходимы большие вложения материальные и духовные, и душевные. Мы вот на протяжении уже 15 лет, как существуем в этом помещении, у нас не было воды. Вы же понимаете, что такое без воды существовать в детском учреждении. И вот на сегодняшний день уже у нас есть вода, то есть жизнеобеспечение нашего учреждения уже в полной мере. Проблеми з фінансуванням відчувають чимало соціальних об'єктів. Амбулаторії, школи, дитячі садочки – це план щоденної роботи народного депутата в окрузі, каже Олександр Пресман. Цього разу він відвідав Олександрівську амбулаторію. Тут все на належному рівні, є необхідна техніка та медикаменти. Але, до прикладу, зробити ремонт власними силами у амбулаторії не можуть. Помагають настільки, скільки може район. В общем-то, медикаменти более-менее. Оборудование нас, когда открыли, тоже, как говорят, нафаршировали нужным. То есть работать нам, в принципе, есть чем. Персонал у нас есть. Вот. Единственное, что сейчас проблема небольшая. Мы сами справиться с ремонтом не можем. Поэтому обратились к Александру Семеновичу. І він нам допомагає зараз проводити текущий ремонт. Ситуація схожа і в Олександрівській школі. Тут силами громади і парламентаря до 1 вересня замінять всі шкільні вікна. А в місцевому дитячому садочку, якому тільки 6 років, який один із найкращих у районі, вже готуються до зими. Все є. У нас є прачечна, у нас є хороша кухня, у нас хороші групи, у нас є шикарний музикальний зал, де проводимо всі мероприятия і для родителей, і для наших дітей. Сад новий, как бы особых проблем не было. Но мы столкнулись с такой проблемой, что, допустим, включается, когда зимой отопление, вот мы заметили, что в группах, в спальнях очень холодно. И мы поняли, что у нас просто неутеплённая крыша. Школы – это сегодня детские садики, это амбулатории, это клубы. Безусловно, у меня есть программа, есть мой фонд «Творю добро». И на протяжении всего этого времени, мы сегодня работаем очень четко в тех или иных условиях, когда мы просто имеем возможность через фонд помогать, действительно помогать небезразличным людям. Самое главное, что в школе есть родители. Родители, которые не безразличные, которые хотят улучшить качество жизни и улучшить качество местонахождения учеников в школе. Это очень важный вопрос, потому что без обратной связи работа народного депутата, она недействительна. И я пользуюсь тем, что сегодня просто у нас неделя, такая активная неделя в округе, и поэтому решил как бы за эту неделю, вне пленарной недели, посетить весь округ для того, чтобы работать очень плотно. Ну и еще одно важное питание, которое турбует сегодня украинцев, завершение військових дій на сході та мир в Україні. Без єдності серед політиків протистояти агресорові буде неможливо. Безумовно, і єдність через церкву так само може згуртувати суспільство. Тому будівництво храмів, відкриття недільних шкіл – теж один з пріоритетів роботи політика. У нас непросте час. Час, коли країна наша приходить із питання на прочність, народ наш проходить із питання на навіть некоторую соборність. Нам руки не можна складати в це час. Цінують люди. Люди, коли почули, що буде будуватися храм, багато було людей на закладки капсули. Да? На того року ми вже празнували перший день, 7 червня у нас престольне свято. Ми празнували
тут був святний молебен, було теж багато людей з цієї окресності, з цієї сторони міста. Люди дуже цінують, допомагають. Сьогодні повинна бути віра. Сьогодні, коли ми участвуємо в війні, коли ми сьогодні повинні, ми втрачаємо сьогодні молодіж нашу, тому що сьогодні є вулиця, тому що сьогодні є наркотики, тому що сьогодні є якась література, яку не потрібно читати, є якісь секти. Вот в роздільній, вот ця частина роздільна, это часть, которая полностью вся в секте. Поэтому мы приняли решение вместе по благословению владыки Алексея строительство храма Иннокентия Одесского. Храм очень символичный. Иннокентий – это одесский, херсонский, это богослов, который сумел иконой Касперовской Божьей Матери остановить турецкий, так сказать, поход, который был там, в 17 веке. Это очень важно для того, чтобы это объяснять людям. И сегодня, когда приходят воины АТО, когда мы сегодня видим эту молодежь, которая к ним прислушивается, я поэтому строю храмы, я поэтому строю церковно-приходские школы, я хочу, чтобы духовное воспитание было на первом месте. И только благодаря нашему православию, в общем-то, на котором держится один из моментов, которое должно Украину укреплять, объединять, что Украина – это унитарная страна, Украина – это православная держава. Припинення вогню, встановлення миру, відновлення суверенітету і цілісності країни. А ще як проводити реформи і коли люди відчують результат роботи Верховної Ради. Про це доводиться щодня говорити в окрузі. За словами депутата, тільки так, через спілкування людей з владою і депутатів з тими, хто делегував їх у парламент, Україна приречена на успіх.